Тисяча тонн щебенів. Саме стільки вкладе влада в благоустрій доріг у приватному секторі. Про це повідомила мер Слов'янська Неля Штепа 23 березня. В цей день у Соломіськвиконкомі відбулася нарада, присвячена двомісячнику з благоустрою. На питання громади про ремонтування доріг чиновники відповіли, як потеплішає та просохне, 5 грейдерів пристануть до грейдерування. Ями засипатимуть щебенем. З квітня розпочнуть капітальний ремонт доріг, яких саме не уточнили. А далі про собак. Залишки діяльності собачого кишечника – важливий аспект чистоти міських газонів. Цю проблему вирішуватимуть запровадженням собачого мита. Сьогодні пересмотреть, у кого є собаки, заключить договори на содержання собак, посчитати, яка стоїмость должна, яку стоїмость должны сьогодні ці хазяїва собак нести для того, щоб сьогодні ми виділили місце їм. І це було спеціально огорожене місце для вигула собак. Возле кожного дому. Також чиновники пообіцяли присутній громаді, до 1 травня приведуть до ладу міські пам'ятники. Крім того, будуватимуть 4 громадських вбиральні. А власна робота з благоустрою капітально розпочнеться вже з суботи. 14 мікрорайонів міста розподілили поміж провідними виконкомівськими чиновниками. Вони будуть розробляти спільно з громадою, підприємцями, підприємствами плани благоустрою районів та втілюватимуть їх у життя. Владоможці поки що налаштовані оптимістично. Наприклад, очільникові управління ЖКГ доручили мікрорайон «Залізничний 1». ЖД вокзал, він дуже активно участвував. Я думаю, що він повернеться з своїм традиціям. А от помічниця мера опікуватиметься територією 3-го ЖКУ. Идет весна, и хочется, чтобы в городе, в котором мы живем, было чисто и красиво. Голови мікрорайонів видимого невдоволення не виказували. Наприклад, Галині Леус доведеться співпрацювати саме з Оленою Сіруштан. Сработаєтесь? Сработаюсь. Вона у нас була забор ходилом. Я з нею дуже хорошо працювала раніше. Думаю, зараз працюємося. Наміри благі. Для чистоти міста консолідувати зусилля і чиновників, і громадських організацій, і підростаючого покоління, і бізнесової та промислової еліти. Проте проблем вистачає. Це і підтоплення, і освітлення, і безпритульні пси, і справді не вистачає туалетів, і справді інвалідам-візочникам не солодко на наших дорогах. До чого виведе нас двомісячник з благоустрою, побачимо згодом.